Люди не хочуть шукати парковмісця. Це все брехня, прикривання різноманітними розповідями. Я не бачив, я не знав, я не чув. Вони просто не хочуть пройти 100 метрів. Це, ну, це вже космічна дистанція, ви що? Брат, просто француз. Фін француз. А ви знаєте, що ви зараз осуществляєте пасивну агресію? Я чоловіка висаджував, припаркуватися негде. Якщо дивіться, якщо розлого розповідати про знаки, про все інше, будете стояти? Ну там, ну плохо парень, просто французький, брат. Брат, просто французький. Фін француз. Да, так, просто француз. Це ж наші ребята. Що? Дивіться, прямо повертаєте, буквально от повертаєте, проїжджаєте 200 метрів, 200 метрів. І зразу там великими буквами паркінг. І ви на паркінг стаєте. Їдете? Так. Від'їжджайте вже. Скажіть, будь ласка, от ви дивитесь тільки от на розмітку? Ні, я ще на знаки посмотрю. А оце, подивіться на це. Так, я увидел знак. Чекайте, давайте зв'яжемо два момента. Я увидел знак. Мені потрібно зв'язати. Ну, для того, щоб визнати, що ви порушник. Дивіться, ви кажете, я побачив знак. Ну, ви ж... Знак я увидел після того, як увидел товариша з камери і увидел розмітку. Ну. А ви знаєте, що ви зараз осуществляєте пасивну агресію? О! О, це цікаво. Розкажіть мені, будь ласка, якщо ви знаєте, ну, психологією цікавитеся, ну, я бачу, що ви... Я такий же тупий. Будь ласка. А ви знаєте, що зараз ви такий же тупий, як і ви зараз створюєте офендінг. Паркінг прямо проїжджаєте перед готелем Дніпро, 20 гривень година. Нормальний паркінг. Щасливо вам. Зараз буде бити, дивись, зараз вдарить пішохода. Ну ви скажіть, будь ласка, ви нормально заїхали? Тримайте вам на пам'ять. Та ну, та хто з нас? Почекайте. Ви мене назвали якось? Хто з нас такий? Хто? Як ви? Що ви зараз робите? Я чоловіка висаджував. Припаркуватися негде. Припаркуватися негде, тому я паркуюсь на зебрі. Стал 10-20 секунд тільки. Стали на зебрі, ви здавали щойно назад вдарити пішохода. Подивіться на нього. Ну ДТП не створіть. Подивіться, став, просто став посеред дороги другим рядом. Другим. Вам не кажется, что этим должна заниматься полиция, а не вы, уважаемый? Вам не кажется? И теперь человек должен отогнать машину, а у него видимости нету, правильно? То есть вы считаете, вы хорошо. Ну подойдите, есть полиция, скажите полиции, пускай акция ставит, правда? Тобто, скажите, пожалуйста, на вашу думку, нам потребно... На мою думку, вы точно такой же нарушитель правопорядка, как и они, понимаете? Вот это на мою думку. Дозвольте... Вы точно так же нарушаете. Дозвольте, я скажу. Тобто, дивіться, за гроші платників податків. Платите податки? Стоп, я все понимаю. Скажите, вы законопослушный гражданин? Законослухняний. Почему вы не подойдете к полиции, не вызовете полицию, патрульную? Почему вы это не сделали? Викликаю, вона їде. Вона їде. Давайте, поясните. Кончилась зарядка, вы понимаете, Nissan Leaf. У меня 60 километров. Да вот, ну вот же, місця є. Ну, а знаєте, що таке зарядка? Дивіться, якщо у вас закінчується зарядка, це так, як в пальному, в баку пальне. Воно закінчується, людина бачить і враховує для того, щоб і цей став на другим рядом. Ними зусиллями розчистили шматок велосмуги за моєю спиною. І мені просто страшно повертатися туди, але я маю це зробити, я маю показувати правду. Просто подивіться на це. Люди не хочуть звертати увагу на знаки, люди не хочуть читати і вчити правила дорожнього руху. Їм треба підказувати штрафами, евакуаторами. Ці люди мають зрозуміти, що велосипедист, пішохід стоять в ієрархії цивілізованого європейського міста вище за них.
Я сподіваюся, до них це дійде. Ми побачимо європейський цивілізований Київ, чого я вам і бажаю.